Алло. Давай, давай, иди сюда. Тебе здесь шастать. Давай, иди сюда. На, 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 дружок, давай. Не-не-не, не бойся, не бойся, на, на, я хороший. Ну, дай я поглажу тебя. Ты хороший парень, да? Не-не-не, не бойся, не бойся, не бойся. Друже, давай, на. Все, пошли, пошли, пошли. Оп. Травня команда «Порятунок тварин Харків» почала евакуювати тварин в посиленому режимі з Вовчанська та Липці у зв'язку з російським наступом. На сьогоднішній день ми надзвичайно потребуємо місць перетримок, так як у нас колапс просто з місцем розміщення цих тварин. Ми дуже потребуємо допомоги людей, які можуть взяти тварин на перетримки, організації, які можуть взяти до себе тварин під свою опіку. Сім'ї, які можуть усиновити тварин. Ми з радістю їх доставимо як по території України, так і за кордоном. За 16 діб нашим рятувальникам вдалося врятувати більше 1030 тварин. Цих тварин рятують у надзвичайно складних умовах. Хлопці ризикують своїм життям кожного дня. Тому кожне життя дається дуже великою ціною, і ми будемо вдячні, хто нас підтримує, хто візьме в цьому участь сьогодні.